Вітаю вас, друзі! Оскільки так звана Російська Федерація продовжує атакувати об'єкти української енергосистеми, Україна відповідає і майже щоденно атакує російські нафтопереробні заводи. Так сталося і цього разу. Да вы чё, угораете, что ли? У Ленінградській області було атаковано дронами Кірішський нафтопереробний завод. Він є одним із найбільших на так званій Росії і переробляє більше 18 мільйонів тонн нафти протягом року. Ну як переробляє? Переробляв. Нам скучно. Застой. Хочеться движухи. У росіян, які стежили за цією атакою, повністю відсутнє розуміння причинно-наслідкових зв'язків, тому що російські нафтопереробні заводи горять, бо так звана Росія атакує Україну і українську енергетику зокрема. Але росіяни вимагають за те, що Україна відповідає, стерти нашу країну з лиця землі. Ну, якби вони могли, то зробили би це вже давно. Кто это запускает-то? Откуда они летят, эти твари? Хоть бы ничего страшного-то бы не случилось. Нет, надо эту Украину стирать с земли. Ну і оскільки вони стирають Україну із лиця землі вже 11 років, знову і знову росіянам доводиться ставити одвічне питання: а де ППО? Где там это ПВО там? Чем вы их сбиваете-то, блядь? Рогаткой? Я маю знову нагадати, що російські пропагандисти вже відповідали на це питання. Засобів протиповітряної оборони не вистачає для захисту так званої Російської Федерації, тому що вони усі поїхали на війну проти України. Ну і ще до Москви. Их нет! То есть они есть на войне. Есть, вот так. На войне. Все панциря на войне. Их нету больше. Те, що палають російські нафтопереробні заводи, це прекрасно, але у нас із вами, друзі, є важливе завдання. Ми маємо максимально допомогти підрозділам Сил безпеки та оборони із новими дронами «Камікадзе». Тому закидуйте на русоріз. Але русорізу забагато не буває. Вкотре закликаємо задонатити на русоріз. Реквізити ви знаєте, вони у описі до цього відео. Я також закликаю представників українського бізнесу теж долучатися до русорізу або до шахедорізу. Робоча пошта нашого фонду теж там є в описі до цього відео. Ну і, звісно, не забувайте підписатися на мій канал, якщо досі цього не зробили. Маю вам розповісти один доволі цікавий факт. Кірішський нафтопереробний завод відноситься до Сургутнефтегаза, а там нещодавно були протести. Правда, не у Ленінградській області, а у Ханты-Мансійському автономному окрузі. У ТТ-6 митинг, с объединения начальство вызвали. Вон перекрыли въезд. Не выехать, не заехать. Не знаю, задом будем, что ли, выезжать. Вам не здалося, росіяни дійсно вийшли на мітинг і їх навіть за це не посадили на пляшку. Але вам, напевно, цікаво, чому ж вони протестували. Уся справа у тому, що співробітники компанії Сургутнефтегаз недоотримують свої заробітні плати і не вистачає запчастин для ремонту обладнання із нафтопереробки. Цікаво, а чому так стається? Отож, Сургутнефтегаз став збитковим за останні місяці. І ми, звісно, не здогадуємося, чому так. Напевно, збитковим доволі скоро стане також і Орський нафтопереробний завод. Учора дрони Служби безпеки України його атакували. Вот он, полетел. В сторону завода полетел. Откуда он? Даний нафтопереробний завод розташований аж біля Казахстана, більше ніж за 1400 кілометрів від державного кордону із Україною. Його особливістю є те, що минулого року він вже призупиняв свою роботу, але не тому, що його атакували українські безпілотники. Вперше українські дрони атакували його вчора, а тоді він потонув. Вы людей поехали вызволять? Нет. Имущество холодильник, все это поднять, стиральную машину. Не пощастило цьому НПЗ. Як не тоне, так Служба безпеки України запроваджує проти нього санкції. Росіянам у Орську учора не сподобалася така двіжуха, і вони одразу поїхали заправлятися бензином, і через це виник додатковий дефіцит. Это на Башнефти. Работает одна колонка с 92-м.
Все в очереди, короче. Як я і казав, оцей нафтопереробний завод розташований аж біля Казахстана. Росіяни не можуть визнати, що у них настільки дірява протиповітряна оборона у масштабах країни, що дрони змогли долетіти так далеко, тому пропагандисти вчора почали звинувачувати, власне, Казахстан. Мовляв, це з його території запускали дрони. І один із цих пропагандистів навіть закликав почати війну проти Казахстана. Подібна ситуація трапляється не вперше. Раніше росіяни вже звинувачували Казахстан у тому, що нібито з його території летять безпілотники до так званої Росії. А это значит, что запускали его либо с территории России, либо из Казахстана. И казахи пускай не обижаются на это, что с их территории прилетело, и они могут быть обмануты. Казахи, наглядевшись на Украину, сильно бздят, что они следующие. Просто бздят. Но они будуть следующі. Звісно, такі звинувачення росіян на адресу Казахстана пов'язані передусім із тим, що росіяни не хочуть визнавати свої власні проблеми, але давайте не забувати і про те, що у росіян є значні імперські амбіції по відношенню до цієї країни. І російська пропаганда постійно розповідає, що треба захопити Казахстан, що такої країни немає, і взагалі, подивіться, там русофобія. Сегодня поговорим о Казахстане. Стране, в которой все чаще проявляется русофобия. В стране, в которой продолжается кампания по дерусификации. Росіяни хотіли би знову захопити Казахстан, але не вдається, тому що нічого не можуть зробити із Україною. Та і як захоплювати сусідню країну, якщо вона тобі експортує бензин? Бо із бензином на так званій Росії, як ви знаєте, є проблеми, а особливо великі на тимчасово окупованих територіях. І тут найбільш показовою є ситуація із Аксьоновим. Він обіцяв, що буквально пару днів, може до кінця тижня, і бензин з'явиться. Гарантирована ситуация в течение 2 дней поправится полностью по 95-му бензину. До конца недели будет найдено решение по топливу по 95-му, по 92-му бензину. Вы знаете, что такая ситуация не только у нас в регионе. Але з'ясувалося, що пара днів у Аксьонова або до кінця тижня, це означає до кінця жовтня. К 10 числу, к 20-му и до конца месяца произойдет стабилизация ситуации. А поки що у тимчасово окупованому Криму ситуація лишається незмінною. Більше половини АЗС закриті, бензину не вистачає. Так, вот хочу показать коллапс, который сейчас происходит в Крыму. Ребята, нету бензина практически ни на одной заправке. И вот правый ряд, который мы видим с вами, это все очередь на заправку, на которой есть шанс, что еще есть бензин. Ми з вами вже обговорювали, що українські атаки на російські нафтопереробні заводи створюють і додатковий тиск на російську економіку через дефіцит бензину. Але це призводить також і до зростання соціально-політичної напруги всередині так званої Росії. Автомобілі в кожній сім'ї, а заправки пустые. А цена на бензин растет. Это цель, которая нужна Украине. Эта цель достигается таким способом. Ну и недовольство в тилу. Мешканка Орська, до речі, а як називаються мешканки Орська? Орчихи? Ну, напевно, так. Вона теж дуже незадоволена ситуацією, обурена діями влади. Питає, де безопасність? Многие просто в шоке, потому что не верили, как обычно говорили, что ой, до нас не долетит. Ну вот, видите, как бы это все случилось. И вопрос задается к правительству, а где же наша безопасность? Правительство не знає, куди поділася безопасність, бо у правительства ситуація повністю контрольована, немає ніякого дефіциту бензину. Усе чудово. Ситуация абсолютно контролируемая. Активно работает Министерство энергетики со всеми регионами в штабном режиме. Сегодня в целом у нас баланс спроса и предложения обеспечен по стране. Проте усе одно довго ігнорувати реальність не вдається, і російському уряду доводиться для того, щоб знизити градус напруги, ухвалювати рішення. Зокрема, так звана Російська Федерація хоче збільшити імпорт бензину із Білорусі, а ще планує скасувати мита у розмірі 5% на імпорт бензину із Південної Кореї, Сингапура та комуністичного Китаю. І тут виникає взагалі дуже цікава ситуація, тому що росіяни продають китайцям нафту вже за заниженими цінами, китайці будуть оцю нафту переробляти і назад росіянам продавати бензин. Окрім того, російські урядовці планують скасувати акциз на етиловий спирт, аби стимулювати його застосування у виробленні бензину, і це теж буде іще додатково навантажувати російську економіку. І, звісно, буде діяти і надалі заборона експорту. Мы продлим в ближайшее время запрет на экспорт
бензина до конца года. Тому, можливо, у середньостроковій перспективі ситуація із паливом на так званій Російській Федерації покращиться, але усе одно вона залишатиметься тяжкою, тому що Україна буде продовжувати відповідати на російські атаки по українській енергетиці. Дякувати Богові та українським виробникам і передусім, звісно, силам оборони України нам є чим зараз відповідати. Ну а для того, щоб українська відповідь поширювалася також і на немиті пики наступаючих російських окупантів на нашу землю, наші воїни завдяки вам за минулу добу отримали ще 390 нових FPV. Дякуємо фонду Сергія Стерненка за допомогу нашому підрозділу. Ми отримали 20 FPV-літаків для виконання бойових завдань із перехоплення ворожих дронів. Ця техніка значно посилює наші можливості захищати харківське небо та прикривати наших людей від терору. Разом ми працюємо заради спільної мети – знищення ворога та перемоги Україні. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Перший РУПАК 67-ї окремої механізованої бригади дякує пану Сергію та спільноті Стерненка за надані нам 50 FPV-дронів. Дякуючи вам, ми будемо набагато ефективнішими на полі бою, та кожен росіянин знайде свій пакет. Слава Україні! Героям слава! Ми, бійці 15-го мобільного прикордонного загону швидкого реагування, висловлюємо вдячність фонду Стерненка за надану волонтерську допомогу у вигляді FPV-дронів для відсічі наступу русаків. Слава Україні! Героям слава! Бажаємо здоров'я! Бійці батальйону безпілотних систем «Корсар» 38-ї окремої бригади морської піхоти щиро дякують спільноті Стерненко, пану Сергію та усім, хто зробив правильний вибір і задонатив на русоріз. Ми отримали для бойової роботи 60 чудових дронів, 10 з яких на оптичному волокні. Але русорізу забагато не буває. Вкотре закликаємо задонатити на русоріз. Дякуємо. Слава Україні! Героям слава! Зима у нас буде важкою, це очевидно, тому що росіяни атакують українську енергетику, але непроста ситуація взимку буде і на самій так званій Росії. Це 100%. А зараз я закликаю вас продовжувати максимально допомагати силам безпеки та оборони України.